також встановлюється. І якщо у вас є картка читацький квиток бібліотечний, бібліотеки Берліну, потрібно там зареєструватися, реєстрація, там просто номер квиточка потрібно ввести, і там вже більше тисячі українських книжок. Але асортимент інший, тобто електронних. Інший, саме електронні, так. В цьому додатку саме електронні. Якщо заходити на портал FIOB через сайт, то там вже є книжки всі, і ті, що паперові, і електронні, а в цьому додатку лише українські. Я працюю з червня місяця в цій бібліотеці, дуже щаслива, що маю таку нагоду. Я в Україні також працювала в бібліотеці. Я з міста Миколаєва, очолювала бібліотеку «Філію». Наразі я працюю тут і відчуваю, що я тут потрібна і що моя робота тут, вона є затребувана. На сьогодні ми вже створили великий електронний каталог українських книг, маємо багато паперових книг. І окрім книг, нас проходить дуже багато подій. Ми святкуємо українські свята, День Незалежності, День Конституції. Ми святкували разом Різдво. Тобто, це таке місце, яке об'єднує українців. А більш за все, це, звичайно, дитячі книги. І також у нас було таке замовлення, що батьки маленьких дітей, вони хотіли саме підручники українські. І ми мали таку можливість наразі і замовити. І тепер у нас є і українська мова, і математика, перший клас, тобто вступні такі кроки. Тобто українці, вони продовжують своїх дітей навчати українською. Це дуже-дуже душно. Дуже багато відрізняється, тут дуже багато відмінностей. Мені дуже подобається, що німці дуже багато читають, що бібліотека така місце неформальне, це як третє таке місце. От, звичайно, що бібліотеки України зараз не в кращому часі, скажімо так, але також маємо багато здобутків, багато того, що роблять вони і робимо ми в Україні, звичайно. Auf Initiative der First Lady Alena Zelenska. Ja. Продовжувати привозити книжки українською мовою для тих, хто знайшов тут прихисток. Ми будемо також робити, щоб більше книжок публікувалося українських авторів і про Україну публікувалося німецькою мовою. І ми однією з наступних задач буде зробити так, щоб в німецьких підручниках історії було більше про Україну. Було правильно про Україну, щоб німці почали відкривати для себе історію нашої держави і зрозуміли, наскільки вона європейська і наскільки вона відрізняється від всього того, що вони знали під назвою Радянський Союз і Росія. Як наші хлопці і дівчата, наші рідні, які залишилися захищати Україну і Європу, як вони перемагають? І як ми захищаємо і завоюємо власними силами мир для себе і для всієї Європи. Будь ласка, я сам почав вчити мову з німецьку з 6 років і дуже люблю. Ця мова дуже класна, вона математична. Ну тут можна на голову зламати. Ви знаєте, я вибачаюся, але я хочу сказати, користуюсь таким випадком, я хочу подякувати оцим нашим вчителям за їхнє терпіння, по-перше.
От за їхнє отаке добре до нас гарне відношення і за їхню працю. Вони вкладають дуже велику працю для те, щоб ми щось запам'ятали, знали, уміли і могли. От, так що дякуємо вам. Тільки вчителям. І хочеться подякувати всім працівникам цієї бібліотеки. Ви знаєте, яка тут добра, гарна і приємна. Дружня обстановка. І, звичайно, хочеться їм подякувати і побажати здоров'я. І далі от таких творчих успіхів. Це дуже класно, що є приватні ініціативи, що продають українські книжки, що видавці видають книжки німецькою мовою, що привозять книжки у видавництво, щоб їх можна було придбати. Тобто ми говоримо не тільки про допомогу, про пожертви, ми говоримо про те, що це книжковий ринок. Дуже класно, що українські книжки звучать, наприклад, на книжковому ярмарку в у Франкфурті. Тобто працюємо за всіма напрямками і привезти, і допомогти, і встановити контакти між видавництвами, і почати продавати, почати вивчати, друкувати книжки, вносити зміни в німецькі підручники історії. Це наша наступна тема, якою ми будемо займатися. Тому що ми дуже хотіли б, щоб Німеччина знала історію України, а не історію Росії, історію Радянського Союзу. Haben hier in Berlin ihr erstes Willkommen gefunden, fast 100.000 sind hier. Ein bisschen vakant war, der mal so auf der Kippe stand, sollen wir den behalten oder nicht. Und der hat sich etabliert, jetzt ein Standort, der, und das hören Sie auch, ein Ohr an der Community hat.